Мої вітання всім любителям спорту Сумщини. Підсумки виступу наших скороходів у розіграші Кубка Європи в литовському Алітусі. Бронза білопільчанина на Віталія Опанасенка у змаганнях дискоболів на чемпіонаті світу з легкої атлетики серед школярів. Перемога студентки Інституту фізкультури педуніверситету Анни Рикун на чемпіонаті світу з жиму лежачі. Медалі наших рукоборців на чемпіонаті Європи у Греції. Другий трофей сезону для гравця Манчестер Сіті, студента Сумдепу імені Макаренка Олександра Зінченка. І підсумки чвертьфінальних матчів розіграшу Кубка області з футболу. От про що. І, звичайно ж, не лише про це піде мова у сьогоднішньому випуску програми «Спорт-ревю», яка, нагадаю, виходить за сприяння і інформаційної підтримки обласного управління молоді і спорту. Литовський «Алітус» минулого вікенду прийняв змагання розіграшу Кубка Європи зі спортивної ходьби, на яких Сумщину у складі української збірної представили 5 атлетів. Кращий особистий результат у випускниці Інституту фізкультури педагогічного університету, майстра спорту міжнародного класу, дворазової чемпіонки Всесвітньої універсіади 2017 року Інни Кашиної. На дистанції 20 кілометрів вона фінішувала четвертою з результатом 1 година 30 хвилин 33 секунди. Перемогу святкувала одна з господаря кубкових змагань Живілія Вайсюнікявічуте. Година 29.48, слідом за нею на відстані 7 секунд іспанка Лаура Гарсія Каро, а замкнула трійку призерок ще одна представниця Іспанії Ракель Гонзалес, 1 година 30 хвилин 17 секунд. До речі, усі призерки завершили змагання з кращими результатами сезону. Ще одна випускниця Інституту фізкультури, теж майстер спорту міжнародного класу Людмила Шелест, виступала на дистанції 50 кілометрів і задовольнилася скромним 17-тим місцем зі скромним результатом 4 години 36 хвилин 5 секунд. А от у командному заліку українки Валентина Миранчук, Олена Собчук, Христина Юткіна, які з особистими рекордами фінішували у чільній вісімці, забезпечили і собі, і Шелест перемогу. Студент сумського інфізкульту Олег Свистун виступив відверто невдало. На двадцятці він був лише 36-тим і результатом 1 година 30 хвилин 12 секунд, що майже 5 хвилинами поступається його особистому рекорду, нікого не здивував. Втім, завдяки зусиллям Івана Лосєва, студента СумДУ Едуарда Забуженка з Київщини і Віктора Шуміка, які у підсумковому протоколі були значно вище за сумчанина, українська команда завершила кубкові змагання на двадцятці з бронзою. Назву результати на литовській трасі ще двох наших земляків. Ігор Гончаренко – 10-й серед юніорів на дистанції 10 кілометрів з особистим рекордом 44 хвилини 28 секунд, а Аліна Ткач на цій же дистанції у юніорах фінішувала 26-ю 53 хвилини 10 секунд. Білопільчанин Віталій Опанасенко відзначився у хорватському Спліті, де відбувся 23-й за ліком чемпіонат світу з легкої атлетики серед школярів. Вихованець ДЮ США Юрія Білоного показав третій результат у метанні 1,5-кілограмового диска лічених сантиметрів, не дотягши до позначки 55 метрів – 54,89. Ну а тим часом інший білопільчанин, віце-чемпіон світу серед юнаків Олексій Кирилін, який вже представляє Черкаську область, відзначився в Умані на всеукраїнських змаганнях з легкоатлетичних метань на призи бронзового призера Олімпійських ігор Олександра Крикуна. Він виграв змагання дискоболів, метнувши снаряд вагою 1,750 грамів за 60 метрів 60-33 і став другим у штовханні 6-кілограмового ядра 18-48, програвши переможцеві донечанину Олександру Романовському 10 сантиметрів. А сумчанин Дмитро Олексієнко святкував перемогу у змаганнях дискоболів молодіжного віку 52 метри 20 сантиметрів. Кілька наших земляків виступали в Ужгороді на традиційних легкоатлетичних змаганнях Кубок Дружби, участь у яких взяли представники 14 регіонів України. Відзначу переможний дубль у бігові на 400 метрів Олександра Погорілка і Михайла Тютюнникова – 47,78 і 47,91 секунди. Ще одна студентка СумДУ Євгенія Мучарова виграла біг на 400 метрів – 57,97, а Євген Швець став кращим серед чоловіків у бігові на 400 метрів з бар'єрами – 54,34 секунди. На 200-метрівці перемогу святкувала Анастасія Шишняк – 25,54, а Юрій Сторож – з бронзою нагородою 22,56. Срібним призером у короткому спринті серед чоловіків став Андрій Волинець – 10,8 секунди за показниками ручного секундоміру. Збірна Сумщини стала кращою у командному заліку на чемпіонаті України з естафетного бігу, який відбувся в Ужгороді одразу після розіграшу Кубка Дружби.
Перемогу святкували юнацька чоловіча команда у естафеті 100, 200, 300, 400 метрів, чоловіча молодіжна і жіноча доросла команди у естафеті 4 по 400 метрів, чоловіча і жіноча молодіжні команди, а також мікстова доросла збірна у естафеті 4 по 400 і жіноча молодіжна команда у естафеті 4 по 800 метрів. У чотирьох видах програми чемпіонату України з естафетного бігу сумчани стали другими, ще у чотирьох здобули бронзові медалі. Студентка Інституту фізичної культури Педагогічного університету Анна Рекун відзначилася у японському Токіо на чемпіонаті світу з класичного жиму лежачі. Вихованка заслуженого тренера України Андрія Красілова, яка виступала у ваговій категорії 57 кілограмів, лічених 2,5 кілограмів не дотягла до одного центнеру, здобувши чемпіонську нагороду серед юніорок. Крім того, неї третій результат серед юніорок у абсолютному заліку, сьоме місце у відкритій віковій групі, де вона покращила свій чемпіонський результат до 102,5 кілограмів, і виконання нормативу майстра спорту міжнародного класу. Грецьке містечко Лутраки стало місцем проведення чемпіонату Європи з армреслінгу. Ростислав Літовцев серед 15-річних юнаків у вазі понад 70 кілограмів став бронзовим призером у змаганнях лівою рукою, як і його батько, майстер спорту міжнародного класу Євген Літовцев, який виступав серед ветеранів у вазі до одного центнера. Богдан Клименко у змаганнях юніорів вагою до 70 кілограмів став четвертим. Серед атлетів з обмеженими фізичними можливостями Микола Педоренко у вазі 55 кілограмів виборов срібні нагороди обома руками. Сергій Семеренко у вазі до 70 кілограмів – дві бронзові медалі. Володимир Касьяненко – категорія до 80 кілограмів – бронза у змаганнях лівою рукою. Анатолій Саса у вазі понад 100 кілограмів серед атлетів з вадами зору – бронза у змаганнях лівою рукою. Вихованка Володимира і Олександра Голубів з ДЮ США імені Петра Калнишевського Роменського району Олександра Голуб відзначилася у Чорноморську на Одещині, де відбувся чемпіонат України з важкої атлетики серед молоді віком до 23 років. Виступаючи у ваговій категорії 76 кілограмів, вона зафіксувала у ривку 73, а у поштовху 87 кілограмів із сумою 160 стала бронзовою призеркою молодіжного чемпіонату України, виконавши при цьому норматив майстра спорту України. Цими днями Харків прийняв змагання чемпіонату Центральної ради фізкультурно-спортивного товариства «Динамо» з вільної боротьби серед юнаків і дівчат 2002-2004 років народження. І наші юнаки святкували перемогу у командному заліку, здобувши 3 чемпіонські нагороди, 2 срібні і 3 бронзові медалі. На найвищу сходинку харківського п'єдесталу пошани зійшли Максим Козир – 51 кілограм, Вадим Пономаренко – 71, Ілья Котовський – 80 кілограмів. Срібними призерами динамівського чемпіонату України стали Володимир Мусієнко – 65 і Олег Легкий – 92 кілограми. Бронзові медалі у активі Віктора Шутька – 51 кілограм, Сергія Мусієнка – 60 і Олександра Горобченка – 68 кілограмів. Визначилася дата проведення вирішального матчу клубного чемпіонату України з настільного тенісу серед чоловічих команд. Вирішального насамперед для Сумської тенісної академії, яка зберігає шанси на срібні нагороди, оскільки чемпіон вже відомий – це столична «Фортуна». Саме з киянами команда Володимира Хавкіна в Сумах проведе останній матч сезону, який і визначить, а хто ж сумчани чи полтавська ТТ «Тіам» завершить сезон 2018-2019 віце-чемпіоном України. На сьогоднішній день у «Фортуни» 10 очок, минулорічні чемпіони України полтавчани з 9 на 2 позиції турнірної таблиці, на очко від яких відстають сумські тенісні академіки, а замикає квартет українських клубних топ-команд чернігівський «Пас-Авто» з 6 очками. ТТ «Тіам» і «Пас-Авто» вже в лапках мертві з огляду на турнірну ситуацію. Сезон для них вже завершений. Посунути полтавчан на третю сходинку турнірної таблиці, у третій поспіль ставши віце-чемпіонами України, сумчани зможуть лише у тому випадку, коли здолають спротив чинного чемпіона «Фортуни». Відповідь на гамлетівське питання «Бути чи не бути тенісній академії зі сріблом сезону 2018-2019» ми дізнаємося у неділю 2 червня, коли сумчани зустрінуться з «Фортуною». Матч почнеться о півдні у спортивній залі Центру професійно-технічної освіти за адресою вулиця Олександра Шапаренка, 7.
Тим часом студенти Сумського державного університету Еліна Вахрушева, Наталія Хмілевська, Владислав Ратушняк і Кирило Самокіш на Всеукраїнській універсіаді з настільного тенісу, яка відбулася в Чернігові, стали кращими у командному заліку серед закладів вищої освіти свого профілю – класичних університетів, набравши більш ніж у 3,5 рази більше залікових очок, аніж тенісисти Одеського національного університету імені Іллі Мечнікова. Що ж до загального заліку, то сумські політехніки стали другими серед 27 університетів України, поступившись лише Кам'янець-Подільському національному університету імені Івана Огієнка, у складі якого є Інститут фізичного виховання і спорту. Минулого вікенду в Туреччині у рамках світового туру відбувся турнір з пляжного волейболу «Аудін Мастерс», участь в якому взяли три українські пари. Киянка Діана Луніна у парі з випускницею Інституту фізкультури педуніверситету сумчанкою Мариною Самодай на стадії групового турніру переграли суперниць з Туреччини і Канади. У чвертьфіналі виграли українське дербі у сестер Інни і Ірини Махно, у напівфіналі зупинили швейцарок, а у вирішальному матчі з трьох партій лише на тайбрейку поступилися росіянкам 17-21, 21-16 і 14-16. Визначився бронзовий призер чемпіонату баскетбольної ліги обласного центру. Після перемоги над КДЮ США 1-65-53 баскетболісти «Ери» вдруге залишили тріумфаторами майданчик і зі ще більшою перевагою 72-47. Необхідність проведення третього матчу зникла сама собою. Нагадаю, що чемпіонами міста декаду тому стали баскетболісти Сумського державного університету, які двічі 101-77 і 86-55 засмутили команду «Мікс Тім». Студент Інституту фізичної культури педагогічного університету, гравець національної збірної України з футболу Олександр Зінченко, який днями вдруге поспіль став чемпіоном англійської прем'єр-ліги у складі Манчестер Сіті, минулого вікенду додав до цього трофею ще один. На полі лондонського Уемблі команда Хосепа Гвардіоли, за яку Зінченко відіграв повний матч, розгромно виграла Кубок Англії, забивши у ворота Уотфорда 6 сухих м'ячів. Таким чином, Ман-Сіті у цьому сезоні вдався так званий требл – перемоги в чемпіонаті англійської прем'єр-ліги, розіграшах Кубка Англії і Кубка Ліги. Тепер городяни спробують поборотися за Суперкубок Англії, де їхнім суперником на тому ж Уемблі 3 серпня буде Ліверпуль. Манчестер-Сіті, до речі, став першим клубом англійської прем'єр-ліги, який виграв у сезоні 3 трофеї. А Зінченко – третім українцем, який виграв Кубок Англії. До нього це вдавалося Олегу Лужному з Арсеналом у 2002 і 2003 роках і Андрію Шевченку з Челсі 2007 року. Той же Шевченко вже у статусі головного тренера національної збірної з футболу оголосив склад команди, яка готуватиметься до кваліфікаційних матчів Євро-2020 проти Сербії 7 червня і Люксембурга 10 червня. Серед 31 гравця, запрошених до збірної, студент Інституту фізкультури СумДПУ, дворазовий чемпіон англійської прем'єр-ліги і новоспечений володар Кубка Англії Олександр Зінченко. Конкуренція у нього серед напівзахисників 15 виконавців, втім не думаю, що гравець такого рівня сидітиме на лаві запасних. Збір національної команди почнеться 25 травня у Харкові. Наприкінці минулого тижня іспанська «Севілья» приймала п'ятий за ліком міжнародний турнір з футзалу серед атлетів з вадами зору Кубок Андалузії. Чотири команди за коловою системою визначали переможця і призерів. Чинні чемпіони світу і Європи, футзалісти збірної України, підопічні викладачів навчально-наукового інституту фізичної культури СумДПУ імені Макаренка, заслужених тренерів України Миколи Чхайла, Ігоря Кравченка і Володимира Гладова на шляху до вирішального матчу здобули результативні перемоги над іспанцями 9-0 і японцями 5-0. А от з безпосередніми господарями турніру командою Андалузії розібралися з перевагою 1 м'яч на свою користь 5-4. Втім, у вирішальному протистоянні з цією ж командою збірна України, сформована практично з сумчан, довела свою беззаперечну перевагу 4-1. А от футболісти Суми матчі передостаннього туру першості України у першій лізі стали авторами своєрідного антирекорду, пропустивши від Миколаєва на полі ювілейного 8 сухих м'ячів. Втім, цей ганебний результат не вплинув на турнірне становище аматорського гурту футболістів. Теж 13-те місце у зоні перехідних матчів за право лишитися у першій лізі з тими ж 16 очками.
Заключний матч сезону 2018-2019 команда Олега Лоткова зіграє наступної суботи на виїзді проти Руха з Винників. І цілком ймовірно може завершити першість на передостанньому 14-му місці, оскільки у волочиського Аробізнеса, який відстає від Сум на одне очко, є матч у запасі. Проведенням трьох пропущених матчів аматорського чемпіонату України з футболу його організатори вирівняли кількість зіграних поєдинків для команд групи 2 по 20 матчів. На чолі турнірної таблиці ЛНЗ «Лебедин» Черкащини з 51 очком, у миколаївської «Вікторії» 49 замикає трійку лідерів Липово-Долинський «Альянс» 40 очками. Наступної суботи, 25 травня, «Вікторія» на виїзді зіграє з «Факелом» з Липовця на Вінниччині, він на 7-му місці, а «Альянс» прийматиме 8-му команду групи 2 корюківського «Авангарда» з Чернігівщини. І додам, що у п'ятірці кращих бомбардирів групи троє гравців «Вікторії». Андрій Кузьмін з 14 голами на чолі голеодорського рейтингу, В'ячеслав Акімов з 10 голами на 4-му, а В'ячеслав Шевченко з 9 на 5-му місці. Фінальний етап всеукраїнської універсіади з футболу серед жіночих команд відбувся у першій українській столиці, і збірна Сумщини, сформована здебільшого зі студенток Державного університету, зупинилася за крок від нагород. У активі сумчанок перемоги над футболістками Київщини з рахунком 2-1, у напівфіналі поразка 0-2 від команди Тернопільської області і у матчі за третє місце поразка 1-4 від хмельничанок. Тим часом відбулися чвертьфінальні матчі розіграшу Кубка області з футболу, звичайно ж, серед чоловіків. Тростянець-2 на виїзді завдав поразки Краснопільському Явору 2-0. Перша команда Тростянця, обмінявшись голами з Глухівським Велетнем основний час матчу, програла йому серії пенальті 3-4. А Конотопський Кристал Локо у такий же спосіб переміг Кролевця 1-1 і серія пенальті 6-5. Ромни не приїхали на зустріч з ЛС Груп, тож верхньосировочці з технічною перемогою замкнули квартет учасників на півфінальних матчів. Отже, на сьогодні це усі найцікавіші новини спортивного життя Сумщини на початок третьої декади травня 2019 року. Я нагадаю, що це, а також усі попередні випуски програми «Спорт-рев'ю», яка виходить за сприяння і інформаційної підтримки обласного управління молоді і спорту, ви можете подивитися на нашому сайті atv.sumy.ua. Любіть спорт, займайтеся спортом, неодмінно цікавтеся ним, і ви завжди будете почуватися молодим. Нехай вам неодмінно щастить завжди і у всьому. Бувайте!